30-градусна спека, складна місцевість і важка амуніція. Для справжнього воїна все це не має бути перешкодою. Бійці 126-ї окремої бригади територіальної оборони Одеси сьогодні відпрацьовують тактичну стрільбу з застосуванням гранат. Бійці кажуть, в умовах, коли треба і товариша прикрити від ворожого вогню, і противника вразити, головне – концентрація та злагодженість переміщень. І з кожною спробою виконувати поставлену задачу стає дедалі легше. Просто стояти, стріляти по мішені – це одно. А коли ти вже біжиш, коли ти запихався, коли жарко, коли каска мішає – це другі речі. Тому це дуже тренує. Потім це робиться все на автоматизмі. Бійцями не народжуються, ними стають. Тренуватись, і воно все прийде. Усі ці хлопці – добровольці. Більшість навіть не має військового досвіду. А тому тренування з тактичної та вогневої підготовки для них надзвичайно важливі. Також проводиться заняття з тактичної медицини, військової топографії. Навчаємо, готуємо до виконання бойових дій для захисту держави, для захисту своїх сімей та самого себе. У складі групи бійці навчаються наступати, тиснути ворога, вести прицільний вогонь. При цьому кожен має вміти будь-якої миті стати командиром відділення. А щоб будь-який ландшафт не був перешкодою, тероборонівці проходять альпіністську підготовку, спускаються з гори. Інструктори кажуть, тут головне – тримати рівновагу та вміти користуватися знаряддям. Причому при спусках в даний час вони спускаються без зброї, без спорядження. В подальшому це все ускладняється зі зброєю, зі спорядженням, з боєприпасами. Спускаються і готовності до ведення бойових дій. Усі, з ким ми поспілкувалися, вражають своєю вмотивованістю. У кожного одна мета – якнайшвидше витиснути ворога з рідної землі. З вірою в перемогу. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.